Всім привіт! Мене звуть Савченко Руслан. Я являюсь засновником рибальського клубу «Фішбон», а також виробником повідців для ловлі хижака «Фішбон». Він має такий ось вигляд. Зараз я хочу вам розповісти про свої повідці. З чого вони зроблені, для чого предназначені та яку мають цінність для рибалки. Так, поїхали. Сьогоднішній день у мене є 5 номінувань повідців, яких саме зараз я вам покажу. Є повідці для лову на воблери, так і називається воблер. Матеріал товщиною 0,9 мм. Є повідці атак. Це повідці такі самі, як і на воблер, тільки з точкою атаки. Можна використовувати для воблерів, для ловлі на блешні. Мають такий червоний кемрик, який називається точкою атаки. Є повідці для лову на блешні, які мають вертлюжок. Є повідці для ловлю на джиг, любителів джигу. Полегшені повідці мають петельку, не мають вертлюга, з матеріалу 0,5 мм. Блесна, матеріал 0,6 мм. І ще є п'яті повідці, це повідці універсальні, а я їх назвав зима. Більш предназначені для підльодного ловлю. Це для лову на жерлиці, це для лову на відвісний лов, на ратліни, на віби, на блешні зимові злунки ловить. От якісь повідці зима. Роблю ці повідці з найкращого матеріалу в світі, що є, поводкового матеріалу, матеріалу Climax. Фурнітуру використовую для цього різну. Обживні трубки Golden Catch, застібки ручного виробництва. Робить людина сама. Станок робить сама із рояльної сторони. Давайте розповім вам про матеріал. Матеріал самий найтонший. Це 0,5 мм, це для лову хижака на джиг. Джигові поводки роблять цього матеріалу 0,5. Вони мають 30 лб та розривну нагрузку 13,6 кг. Під ніг, під джигові головки комплектую застібкою 1 см, яка має розривну нагрузку, тест на розрив має 9 кг. Далі в мене йдуть матеріал іде Хардмона 40 лб з розривною нагрузкою 18,1 кг. Використовую їх для повідців блешні, потім зимові, і також іноді заказують мене, зараз я вам покажу Heavy Jig. Це ті самі джигові повідці, але з 0,6, я їх підписую окремо Heavy Jig. Ті, хто ловлять на великі груза, на великих глибинах, там грузи по 40 грамів використовують, та дуже крупних щук. Це другий матеріал. І третій матеріал я використовую Хардмоно 60 лб. 28,1 кг на розрив. Це для повідців під воблери, лову на воблери. 0,9 матеріал. Щука таки не перегризе. У неї не хватить часу, поки ви будете вивадувати, навіть годину вона її не перегризе. Це, ще раз нагадую, матеріал спеціальний. Це спеціальний повідковий матеріал Хардмоно, по типу флюрокарбону. Хочу вам ще показати, які повідці мають стрій. Повідець з 0,9 матеріалу, дивіться. Це повідець для твічингу. Фіксована застібка, щоб вона не ворочилась, не крутилась та не робила перехльостів для воблеру. Обживна трубочка. Посаджена в термоусадку. Роблю також маленькі петельки завідні, щоб менше нацепляли сюди грязю та бур'яну. Ось такі. Навіть самий найтонший, покажу, 0,5 джиговий повідець. Дивіться, ось я бросаю палець, і він трошки прогинається. Тобто вони пружиністі, тоненькі та дуже-дуже-дуже міцні.
Так, при виготовленні павіців, звісно, були у нас поразки, невдачі, все на методом тестування. Перші павіці зробив, витримували понад 20 кг, потім попадався іноді брак людям, що павіці там при 7-10 кг вискальзували з-під термоосадки, тому що перші павіці мої були зроблені без обжимки і тільки на термоосадках, в надії на те, що не буде лишньої ваги, не буде металу. Але, як тести показали, та блогери, які мені допомагали, такі як Ігор Сираїд, велика йому вдяка, показали те, що не обійтись без обжимки, потрібна міць, потрібна сила в павіцях, яка буде витримувати трофейну щуку і не дасть загубити свій воблер, або блесну, або ще якусь там дорогу та навіть недорогу приманку. Тому методом тестів, спроб, давав блогерам, там перебрав уже три матеріали різних, починав навіть з Hardmono Black Cat, ну це все не те. Спробуючи матеріал мій останній, Climax, я думаю, вже ніхто не захоче перейти на будь-який інший матеріал. Це найкращий матеріал, який є в павіцях. Жорсткий, прозорий, тонкий, міцний. Ну, я думаю, зараз тест все покаже. І так, зараз я беру свої павіці, прикрутив до вушка проволоку, беру звичайний рибальський кантер і будемо дивитися, що в нас вийде. Знімаю тест своїх павіців. І так, беремо. Включаємо кантер, зараз це що ОЗ, кілограми, вага кілограми, зараз вам покажу вага кілограми, беремо павідець, надіваємо застіпку одягаємо тут на цвях і дивіться. Так, ось обнулив, кілограми, поїхали, тягну. 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 кілограм. Тест павіця блешня. То перший тест показав розрив 17 кілограм, не витримав вертлюжок. Зараз я надіваю на гачок і на цвях джиговий павідець. Так, я надію на цвях 0,5 павідець джиговий. Включаємо кантер нашої ваги. Дивимося. 0 кг. Одягаємо. Це, кажу ще раз, 0,5 павідець джиг. Той, що раніше був, то був блешня. Тянемо джиг. 5, 7, 9, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 29, 30, 31. Я думаю, достатньо вам. Ось дивіться, зафіксував 31 кілограм, держу вагу павіця джигова. Я думаю, вам цього достатньо, щоб зрозуміти, що наскільки вони міцні. Далі. Так, і останній павідець, 0,9 матеріал. Ну, матеріал тут взагалі не розірвеш. Тільки будемо перевіряти, наскільки витримає застіпка. 0,9 матеріал – це воблери та атакс. Павідці моделі воблер та атакс. Бачимо, що тут по нулях. Одягаю на застіпку. Опа, одягнув. Зараз. Нуль. Витягаю на цвях. Поїхали. Тягну разом з вами. 12, 15, 17, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 32,
33, 35, 36, 37. У нас такої щуки немає, відпускаю, хорош. 37 кілограм, все витримала. Ну що, хлопці та дівчата, шановні рибалки. Зараз ви в режимі онлайн побачили, на що згодні павіці Фішбон. Вони і слона витримають, нові моделі. З чим вас всіх вітаю, і себе також. І так, що ми маємо? Тільки що ви разом зі мною бачили тест павіців Фішбон. Без пауз, без нічого, що все це дійсно, реально. І того ми отримали. Блишня одірвалась, вертлюх на 17 кілограмах, вертлюх одірвався. Павідець Джиг витримав 32 кілограми, не розірвався, нічого з ним не трапилось. Джиг 05. Та павідець Воблер витримав 36 кілограм, і я призупинив, щоб його просто не спортити. Ось цей павідець. Трошки покрутила метал, трошки пішов дугою. Але застіпка все витримала. У нас таких щук нема. Тому 30 кілограм – це гарний результат для того, щоб витягти будь-якого трофея. Павіці Фішбон, я думаю, показали в себе в дії. Вони рулять. Все буде окей. Так, як же ж придбати мої павіці? У мене є сайт в інстаграмі. Павіці Фішбон називається. Можна замовити там. Можна замовити павіці за номером телефону по вайберу. Скинути замовлення на номер 066-623-41-61. Також по павіцям. Павіці роблю не тільки для роздрібної торгівлі, а також є в мене оптова торгівля для магазинів, причому дуже-дуже цікавою ціною. Але називати її не буду, це для всіх бажаючих, хто придбає більше 10 пачок. Зараз 10 пачок буде оптова ціна. Це можуть бути мілкі магазини, великі магазини. Ну, тобто зі мною можливо домовлятися про співпрацю. Роздрібна ціна повинна бути по всіх межах України, я так прошу, повинна бути 150 гривень за упаковку. Це ціна, поки на сьогодні нічого не підіймав. Аналог таких павіців, не буду називати у кого, з такого ж матеріалу стоять, отакі 30-сантиметрові стоять, 220 гривень аналог. Мої стоять 150, маючи таку ж саму якість, гарну. Ціна буде 150 гривень за 5 павіців, за упаковку 5 павіців. Буде єдина по всій Україні, буду так держати, контролювати збут, ринок. Щоб все було понятно та доступно. Дуже гарна ціна буде до співпраці. До співпраці можете писати мені в Viber, можете писати в Instagram, можете писати мені в Facebook, Telegram, WhatsApp, я є повсюди. Навіть є, ви можете знайти, ось зараз вам покажу, от флаг висить мій. Найти наш рибальський клуб Фішбон і додатись у клуб і там знайти мене, я адміністратор і засновник цього клуба. 24 вересня. Ось вам, хлопці, ловля на павіці Фішбон. Ось моя рука, мені 40 років. І яка щука, який судак. Судак, мабуть, кіла з 2. О, такий жирабас. Павіці Фішбон тестив. Ловив на джиг, повідці джигіт. Кого зацікавили повідці, зараз я добавлю ось сюди, от знизу, добавлю ссылки на групи, там де можна знайти, почитати про павіці, як можна зі мною зв'язатись, ну і все інше, а також наш рибальський клуб Фішбон. Все, посилка знизу.